Ввечері у Києві зіштовхнулись два легковики – «Мерседес» та «Опель». Водія «Опеля» забрали до лікарні. Люди ж з «Мерседеса», а це водій, пасажирка та двоє дітей, відбулись переляком. Доки чекали на поліцію, розповіли наші репортерці, що рухались на зелений сигнал світлофору. Аж раптом на перехрестя вискочив «Опель». Почути версію його водія ми не встигли, натомість трохи подробиць розповіли очевидці. Після 8-ї години вечора у Києві на Борщагівці зіткнулися сріблястий «Опель» та «Мерседес». Автопригода сталася на розі вулиць Тулузи та Ромена Ролана. Водій «Опеля» хотів повернути на вулицю Тулузи та в одну мить зіштовхнувся з «Мерседесом», який їхав по Ромена Ролана. Стався потужний удар, у обох автівках спрацювали подушки безпеки. З огляду на машини бачимо, що удар був надпотужної сили. І в одної, і в іншої автівки розтрощені передні частини. Водій «Мерседеса» говорить, що не порушував правил, їхав спокійно і бачив, що перед ним на світлофорі був сигнал зеленого кольору. Кермувальник переконує, він вже 20 років за кермом авто і за цей час жодного разу не потрапляв в ДТП. Он достаточно быстро летел, то есть я не ожидал, что он настолько с той стороны будет быстро ехать, и поворотника у него даже не было. То есть если бы я видел поворотник, я бы как-то насторожился. У меня было такое впечатление, что он как бы просто будет поехать вперед, и он тут резко вот... Чоловік їхав з дружиною та дітьми. На щастя, обійшлося без травм, адже всі пасажири були пристебнуті. Дівчата віком 4 та 9 років сиділи в спеціальних кріслах, тому відбулися лише шоком. А ось водію «Опеля» пощастило менше, хоча і спрацювали подушки безпеки та все ж чоловік вдарився головою. Першими на місце події прибули лікарі швидкої. Пасажирка «Мерседеса» каже, на її погляд, травми у водія «Опеля» були й не надто серйозні, але він все ж захотів поїхати до лікарні. Він сказав, що в нього голова щось там, ну, в крові. От, сказав, щоб йому перебінтували. От, і щось почав домовлятися з сотрудниками вже скорої помощі. Щоб його, типу, госпіталізували, так? Ну, якось, да, вони так швидко забрали звідси, не захотіли дочекатися ні поліції, хоча ми просили. Чоловіка відвезли до лікарні, документи з його машини ще до приїзду поліції забрала якась жінка, яка потім поїхала на таксі. Майже через 40 хвилин після виклику на місце ДТП приїхала і поліція. На відміну від водія «Мерседеса», свідки сказали патрульним, що кермувальник їхав не на зелений, а вже на жовтий сигнал світлофору. Був один свідок. Ну, по виклику. Він пояснив, що «Мерседес» рухався вже на жовтий. Він так пояснив. Ми ще будемо викликів багато прив'язувалися, будемо всіх обзванювати, хто як бачив, хто ще як є. Нині ж постраждалий водій «Опеля» знаходиться в лікарні. В нього попередньо черепно-мозкова травма та різана рана голови. Тож насправді винен в ДТП будуть ще з'ясовувати правоохоронці. Більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-Інфо в Ютубі.